Триває спеціальний ефір на радіо НВ. До нашого спеціального ефіру приєднується Сергій Філімонов. Він є лідером руху «Гонор». Наразі «Гонор» воює. Це є один із підрозділів Збройних сил України і тих підрозділів, який безпосередньо зараз звільняє Харківську область. Пане Сергію, добрий день. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Доброго дня. Дуже Ну, приємно. Тож, ми дуже пильно слідкуємо за тими новинами, які ми маємо на Харківщині. Це щось фантастичне. Ну, коротше, всі на цій адреналіновій голці, просто неймовірні речі відбуваються. Коротше, всі супергерої. Маю запитати у вас, чи можете ви сказати, де ви знаходитеся, так? І от що за обставини, що там відбувається, де ви зараз? Я знаходжусь на Харківщині, на першій лінії. Наразі лінія будується по річці. Я погано пам'ятаю назву. Оскол, по-моєму, це річка називається. Оскол, так. Що відбувається? Насправді ця операція довго планувалася. Вона навіть, там розкажу, може, декілька секретів, вона навіть переносилась на декілька днів. По певним причинам. Особисто я, коли вперше її почув, я дуже зрадів, що контрнаступ почався не тільки на півдні України, а й на сході. А план був дуже такий амбіційний. І насправді наразі відбувається наступна друга армія світу. Просто біжить, кидає своїх людей, кидає свою техніку, кидає озброєння, кидає дуже рідкісне озброєння, яке нам вдалося захопити, і тікає. Тому наразі є місця, де все ж таки продовжуються бої. Ну, боями це назвати важко, в плані таких боїв, які ми бачили там в Серебрянці, Білогорівці, в Лисичанську, в Сєвєродонецьку. Це більше схоже, точніше, це більше можна охарактеризувати як зачистки. Зачистки від окупантів, які ховаються в підвалах, які переодягаються в цивільну форму, яких позабували в лісах, в посадках і так далі. Слухайте, я точно не буду запитувати вас про наші подальші плани, точно не буду, але дуже цікаво, якщо це можна розповісти, як саме для вас і для вашого підрозділу почалася оця активна фаза контрнаступу. Якщо ми правильно собі тут розуміємо, то це почалося 8 вересня. От з чого для вас все почалося? Для мене почалося це з звільнення Балаклеї. Ми з хлопцями з самого ранку зайшли і закріпилися на арсеналі. Це склад Балаклеї, там, де було озброєння, яке тримали бойовики. Ну, а далі всі дні в мене насправді йдуть як один. Я не знаю, який день тижня, я не знаю, яке число навіть зараз. Деякі дні нам вдавалося багато поспати. Один день, точніше, вдавалося багато поспати, інші дні я спав по декілька годин. Сьогодні я теж спав всього декілька годин. І ми постійно йдемо вперед, вперед, вперед. Тому, ну, ось так. Слухайте, тут трошечки таке запитання. Наскільки ви офігіли від того, як вони почали тікати? Як вони, типу, наскільки вони були не готові до таких потужних дій з боку ЗСУ? Насправді, коли я бачив ті укріпрайони, які в них є, коли я бачив ту кількість техніки, і ми в інтернеті всі бачили, що вже почалось обговорення навіть на руснявих телепрограмах про те, що готується контрнаступ, і особисто я думав, що нас буде чекати дуже важкий кровопролитний спротив з боку окупантів. Але коли ми їх почали проломлювати, коли вони почали тікати, насправді я дуже був приємно вражений, і я вважаю, що це велика заслуга керівництва Збройних сил України, це велика заслуга Залужного і всіх багатьох командирів, які планували цю операцію. А а що також у них це так, дуже так. важливо, що це дуже велика заслуга волонтерів, тому що ми користувалися приладами нічного бачення, ми користувалися машинами,
формою нас гріла термобілизна, та, яку передавали волонтери, і нас дуже гріла вся підтримка українців, мільйонів українців, які переживали за нас, які раділи нашим успіхам. А от чи ви розумієте, в чому їхня була помилка росіян? Ну, от зараз же вони будуть робити, мабуть, якісь роботи над помилками. Чому настільки вони, ну, не очікували наших дій? Насправді ситуація з перемогою України, вона неминуча. Тобто в мене навіть немає жодних сумнівів і не було їх з першого дня. Я не знав, на якій точці ми зможемо зупинити їх, але я точно знав, що ми назад відвоюємо свою територію і буде звільнено все, в тому числі і Крим, і Донбас, і Луганськ. Я хочу розказати одну історію, яка дуже сильно особисто мене мотивує. І наявність таких підрозділів, наприклад, як 80-та бригада, десантно-штурмова бригада в українській армії і багатьох інших, і багато інших бригад, вони дають дуже велику мотивацію, дають дуже велику віру в ЗСУ. Наприклад, є таке маленьке дуже село, називається Верхньокам'янське, яке знаходиться біля Лисичанська, разом з 80-ю бригадою, і я бачив героїзм цих хлопців, який мотивує, який дає віру в Збройні Сили України. Це коли один батальйон тримав в день по 4 танкових атаки, коли там їхало по 10 танків, коли йшло просто море піхоти. Хлопці тримали, хлопці вцепились зубами в землю, не дивлячись на поранених, на загиблих, вони змогли відстояти маленьке село, яке далі я вважаю, що буде хорошим місцем, звідки ми почнемо звільнення Луганщини. Ось і таких історій я можу розказати дуже багато, коли ми героїчно, я маю на увазі українці, Збройні Сили, героїчно боремось за кожен сантиметр нашої землі. А по Русні, ну, ми бачили ситуацію, коли вони відступали з Києва, з Київщини, коли вони відступали з Сумщини, з Чернігівщини, і там було видно, що у цих людей немає такої мотивації, як у нас. Тому ця зараз ці події на Харківщині, вони є закономірними, і вони будуть продовжуватись. Вони будуть продовжуватись і на Херсонщині, і далі, і на Донбасі, і так далі. Ну, просто про Харківщину навіть з'явилися такі, ну, я не знаю, це якісь напівчутки, нібито росіяни хочуть відійти повністю з Харківщини. Вони це називають свьортування, свьортування. Чи ви вірите, що це насправді відбудеться? Що це буде означати для нас? Ну, не в сенсі тому, що ми звільнили свою територію, так? Ну, силами, скажімо так, великою потугою і тим, що, ну, було покладено дуже багато сил щодо цього. Але якщо говорити про них, так, про росіян, от вони втікають з Харківщини наразі, що це буде означати? Ну, в них насправді немає вибору. Якщо вони не втічуть, вони будуть тут мертвими лежати або в полоні сидіти. Тут досить багато мотивованих і сильних організмів, підрозділів, які сильно налаштовані звільнити Харківщину і далі перейти трошки нижче. Ось скажу так, що це буде означати? Ну, очевидно, що вже зараз російські війська абсолютно деморалізовані, що вони посипались, якщо ми, ну, простими словами, вони посипались, і зараз треба користатися цим моментом і йти далі, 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 і звільняти нашу країну. Я знаю точно, що ви брали в полон окупантів. Що це за полонені? Що це за люди? Ну, це звичайні ситуації, яких, перепрошую, це звичайно зараз тривіальна подія тут, коли російські солдати переодягаються в цивільну форму і намагаються втекти. Ось сьогодні одного ми такого зловили в лісосмузі, передали контррозвідки СБУ. І, ну, таких історій насправді зараз десятки, а може навіть сотні в день відбувається тут.
Слухайте, ну є така думка, і ми багато від кого чули це, що так звані ДНРівці чи ЛНРівці, так? Ну, тобто це наші українські громадяни, які чомусь вирішили, що вони мають бути Росією, що вони більш кончені, ніж російська армія. Чи це справді так, що вони більше вірять в цю тупу пропаганду російську, що вони справді кажуть, що 8 літ бомбили Донбас, ну тобто, хоча там жили, так і бачили, що ніхто їх не бомбив. Ось чи у вас такий самий досвід, чи можливо щось якесь інше? Ну, я вважаю, що росіяни роблять для себе дуже грамотно в плані того, що насправді вони воюють з нами руками бурятів, руками там кадирівців, руками ЛНРівців, ДНРівців, а російських солдат дуже мало попадає в полон. Через те, що просто російських солдат, саме росіян, таких, як їх правильно назвати, русських їх теж не можна назвати, Ну, етнічні бо вони не росіяни, зрозуміли. мабуть. Да, ну, ті, яких ми розуміємо як росіяни, не як бурятів, якутів, росіяни етнічні воюють руками бурятів, кадирівців, дагестанців, якутів, українців, яким там промили голову на Луганщині, на Донеччині. Тому може складатися враження, що там ЛНРівці, умовні, чи ДНРівці більш мотивовані, ніж російські солдати, через те, що вони частіше попадають в полон, з ними більше спілкування, в них насправді дуже промиті мозги. А що стосується ще росіян, дуже часто, коли вони попадають в полон, вони починають ліпити історію, яка зовсім не відповідає правді. Ну, тобто про те, що ми не знали, куди ми їдемо, ми там взагалі бідні хлопчики, ми взагалі і так далі. Ну, понятно, про що вони кажуть. Хоча насправді це можуть бути якісь матьорі, ушлі, ГРУшники, ФСБшники і так далі. Ну, тому так. Я вважаю, що росіяни, які приїхали сюди, це кончені імперці, яким місце тільки в землі на українському чорноземі або сидіти у нас в в'язниці. Добре, от якщо говорити, знаєте, було перехоплення СБУ, які вони публікують, Служба безпеки України періодично, і там, значить, росіянин говорив з якоюсь там бабою, і вона йому відповідала, що типу, так у них же ж техніки дофіга, ну я ну, цензурною мовою кажу. Їм отовсюду прут, то здається, що в них ну всередині виникає враження, що все, ну вони типу програли. Ну тому що до того було, ну ми не можемо програти. Ми, типу, країна з ядерною зброєю, і взагалі, типу, Росія ніколи не програвала. Але якщо подивитися історію, то ми дивимося, що постійно вона програвала. Якщо вона там, ну коротше, це типу їхня історія. Як ви гадаєте, чи є це, ну, чи є в них це розуміння? Коротше кажучи, чи готові вони психологічно програти? Тому що це, ну, дуже важливо. Ну, вони завжди придумують собі відмазку, чому так відбулося. Тобто, очевидно, що артилерії в кількості особового складу в озброєнні ми дуже програємо Росії, в економіці і так далі, і тому подібне. Але ми виграємо, я ще раз повторюсь, мотивації. Вони для себе любу поразку зможуть назвати перемогою. Зараз вони 100% будуть розповідати, що проти них воювали не такі звичайні хлопці, як я, немає військової освіти, у яких там у мене особистий досвід звільняють Харківщину. Більшість таких хлопців. Вони будуть розповідати 100%, що це вийшло через натовське озброєння, що це через те, що тут були американські найомники, натівські найомники і так далі, і тому подібне. Тобто вони будуть шукати собі завжди виправдання. Далі, коли ми повністю звільнимо Харківщину, то вони почнуть розповідати, що вони просто в них в планах було там взяти Донецьк і все, це все були маневри і так далі. Коли ми звільнимо Херсонщину, це вони скажуть, це для того, щоб там, ну, вони будуть постійно придумувати якесь гавно, а врешті-решт, коли
Ми звільнимо повністю нашу територію. Я думаю, що Путіна чекає історія така, яка чекала більшість росіян, які були там в Першій світовій війні, царя батюшку і так далі. Я впевнений в тому, що ну у вас немає часу для того, щоб слідкувати за новинами. З'явилася новина про те, що очільник ДНР Петушилін кудись зник. Ну, тобто він мав поїхати в Маріуполь, і ніхто не може його знайти. Чи ви вірите в те, що от може зникнути отака фігура? Ми пам'ятаємо, що він з якого там року, після того як вбили цього Борода, якого там ще він же ж важливою фігурою вважається. Чи може таке статися? Ну, Моторола, де в ліфті зірвався, Гіві в кабінеті у себе, Захарченко при вході в ресторан. Ви бачили, скільки зараз колаборантів зривається в машинах, помирають під будинками, тому статися могло що завгодно. Насправді, чесно скажу, я не чув цю новину. І справді, я мало слідкую за новинами. Але, в принципі, я вважаю, що з кожним зрадником, з кожним ворогом може трапити що завгодно, і з Дугіним в Москві щось. І я сподіваюся, що навіть з Путіним може щось трапитись. Ні, ну ми всі на це чекаємо. Останнє туди, що вас запитаю, останнє таке запитання поставлю. Воно особисте. В нас був в гостях Олег Сенцов. І він там, ну, серед іншого розповідав про те, що вас вже двічі поранило. Як ви взагалі? От як ви тримаєтеся? Як для вас вся ця історія? Ну, історія, яка історія? Ця війна так з 24 лютого, в сенсі, що з широкомасштабного вторгнення? Та я тримаюсь класно. В принципі, в мене ніяких проблем немає. Зі здоров'ям в мене все добре. Я повністю боєздатний. Я командир роти. І мені дуже важливо бути поруч з хлопцями, щоб не переживати, тому що насправді набагато легше бути в бою, ніж сидіти десь і чекати новин від хлопців, які роблять роботу. Ось тому в мене все гаразд. У моїх хлопців теж, слава Богу, все гаразд зараз. Немає поранених. Останній загиблий, перший і останній загиблий в нас був в Бахмуті. Це трагічна історія. Ось, і я сподіваюся, що це буде останній взагалі загиблий хлопець в нашому підрозділі Вітаха. Ось. Це мене більше засмутило насправді, ніж мої два поранення. Я А що сподіваюся. сталося? Що сталося, якщо ну нам важливо, мені здається, щоб ну українці знали такі історії? Хлопці робили прикриття для піхоти, яка мала зайти на позиції, і вони вступили в стрілковий бій з російськими окупантами. Ось, і в стрілковому бою загинув Вітаха. І там ситуація насправді була дуже важка, тому що під час бою через сильний артобстріл і через щільність вогню хлопці не змогли відразу забрати тіло. Ось. І там дуже страшна історія з багатьма моментами. Я можу тільки сказати про те, що п***ери знали, що ми туди повернемось, і вони нам готували засаду. Ось, це була ціла спецоперація для того, щоб дістати його тіло. І тільки ми намагались підійти для того, щоб забрати тіло, починалось дуже сильне артобстріл. Тобто вони чекали все одно, намагалися всіми силами зробити це неможливим, але і оце, да. Це важка втрата. Щодо поранень, є ще поранені хлопці зараз, які лікуються. Є один побратим, командир взводу Посейдон, який теж був поранений в Солідарі разом зі мною, коли було друге поранення. В принципі, сподіваюся, що він якомога швидше одужає. Є хлопці, яких там з контузіями лежать. Ну, загалом, головне, що живі, головне, що... Сергію, ну, по-перше, я впевнений в тому, що Збройні Сили помстяться за вашого побратима і за всіх, хто, на жаль, загинув на цій війні.
Вам дуже дякую за цю розмову. Бережіть себе. Сергій Філімонов, лідер руху «Гонор», який наразі є частиною Збройних сил України, саме от один з тих підрозділів, який зараз звільняє Харківщину. Дуже вам дякую за цю розмову. Слава Україні! Дякую вам, героям слава. Ми обов'язково помстимося за кожного і обов'язково звільнимо Україну. Все буде Україна. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.